Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým. Je tu video o práci, rozhovor o práci. Profesor. Vykladač. Profesor. Vykladač. Ja váš vykladač. Ja som váš profesor. Učiteľ. Učiteľ. Це мій учитель. То є мій учитель. Я лікар. Я сам лікар. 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 Ви медсестра. Ви сте сестричка? Сестричка, сам мислить здравотна медсестра. Здравотна сестричка? Ні, вона не медсестра. Ні. Ні. Вона? Вона. Не є сестричка. Не. Медсестра. Де перекладач? Де є перекладатель? Тлумочник. Тлумочник. Перекладач. Він мій перекладач. Він є мій перекладатель. Це моя учителька. То є моя учителька. Мій тато – вчитель. Мій отець є учитель. Ти не єси мій доктор. Ви не єсте мій доктор. Ви. Не. Мій. Лікар. Ні, вона не є сестричка. Ні, вона не медсестра. Перфектно.